Я думаю, що платформа президента Зеленського важлива, і Туреччина – це точно та країна, яка повинна бути частиною цієї платформи. Тому що серед усіх країн в регіоні у Туреччини є свій власний інтерес, і це кримські татари. І це, можливо, той головний чинник, який змусив президента Ердогана публічно заявити, що він не визнає анексії Криму і що він підтримує Україну. Народний депутат України, фракція «Голос» Соломія Бобровська присоединяется к нашему эфиру. Пані Соломія, вітаю вас. Добрый вечер, вітаю. Рада чути вас. По крымской платформе мы знаем, что уже в следующем году, в мае месяце 19 числа, планируется проведение Крымского саммита. А вот после этого саммита, как вы видите вот эту институциональную модель платформы по деоккупации? Ну, по-перше, я б хотіла зауважити і зробити такий невеличкий анонс. Ми хочемо зробити одноіменну міжфракційне об'єднання Кримська платформа і в Верховній Раді. Вже фактично підписи зібрані, це буде міжфракційне, не впевнена лише за участь опозиційної платформи «За життя». В цьому міжфракційному об'єднанні. А предлагали, да, ОПЗЖ прийняти участь? Так, я знаю, що була пропозиція. Не знаю, чи вони поставили свої підписи, як вони бачать свою роботу і з Москві, і по відношенню до Криму, і в конфігурації Сходу, тим паче воєнних дій і інтервенції Російської Федерації на Схід. Проте вже я надіюся, що завтра буде оголошено спікером чи віце-спікером про створення такого МФО «Кримська платформа» в парламенті. І це дуже правильно, тому що це один з вимірів доповнення Кримської платформи для роботи, для помочі і уряду, і президенту. Тому що такі речі насправді повинні існувати вже було не рік чи два, а всі. З моменту початку, з березня 2014 року, і ця тема не мала би відходити ніколи за дужки. Тому що разу, коли ми нагадуємо і говоримо, зокрема на всіх міжнародних майданчиках, ми завжди говоримо не лише Схід, але Крим та тимчасово окуповані території окремого району Донецької та Луганської області. Вважаю, що тут парламентарі мали би теж зі свого боку включати цей парламентський вибір. І зачасту я знаю, що і я, як, наприклад, заступниця голови делегації української в парламентській асамблеї НАТО, і знаю, що мої колеги в ПАРЄ і ОБСЄ і так далі, щоразу ми от знаходимо саме ці ниточки з парламентарями інших країн, друзів, які тими чи іншими мірами впливають на рішення в країнах. Тому, безпечно, ця робота повинна була бути ще давніше і вона давно вже перезрівша. Чи воно вилиться в якусь інституційну форму, мені важко сказати. Тут буде дуже багато залежати від самого президента, тому що він має бути обличчям такої ініціативи, він її подав, він має її продовжувати. І ми побачимо, насправді, наскільки може бути сильна спроможність говорити Україні про Крим і знову ж відновлювати це в пам'яті. Що це не сталося 6 років тому, 7 років тому. Ми забули, і ми вже змирилися з цим фактом. А давайте шукати шляхи вирішення. Тому щоразу, знову ж повторююсь, на міжнародних площадках ми говоримо про те, а давайте подумаємо про Крим, а як ми можемо допомогти Криму, а як ми можемо відновити ці питання. Але на міжнародному рівні. Але я би дуже звернулася і до моїх, і до внутрішньої політики. Тому що одна історія, коли ми це комунікуємо назовні, а інша, коли ми не б'ємо палець у палець про те, що відбувається в Криму, і це мала би бути відповідальність української держави. Наприклад, чи може бути уряд в екзилі кримський, чи може бути парламент кримський, чи може бути вибори, чи маємо ми щороку підбиття підсумків, втрат щорічних в окупованому Криму, починаючи від державної власності, республіканської, закінчуючи комунальною, так? Які збитки, хто їх підраховує, хто за це відповідає, які представництва, починаючи від культурних закладів, закінчуючи нафтовими на території материковій території України, і так далі. Права людини – це само собою, це інший напрям, який є безперечно фундаментальним і глибинним на сьогодні. Так? А чи хтось займається системно і глибоко питанням в'язнів Кремля в Криму? Є дуже багато речей, на які Україна сама теж має дати відповідь на питання і дуже системно по них працювати.